Не вистачає на дільницях 611-096 і 611-097. Це приміщення Тернопільського національного економічного університету. Також не вистачає 121-ша дільниця, це 5-та школа. От, там, відповідно, було зафіксовано, зокрема, в 5-й школі була одна переносна скринька, а згідно закону України про вибори президента України у великих виборчих дільницях, а ця велика виборча дільниця, тобто там, де відповідно є понад 1500 виборців, має бути не менше 3 переносних скриньок. Що стосується виборчих дільниць 96-97, то там їх є відповідно по 2. Ось, а має бути також, ну, відповідно, має бути не менше 3 таких переносних скриньок.